Все, почав запис. Привіт, кого ще не бачив, точніше, ще не чув. Значить, сьогодні наголосували тему про наступну велику штуку в Operations. І ця тема, я її пропонував колись давно, і ця тема з'явилася з DevOps Days Chicago. Вона там була в одному з Open Space'ів. І в цьому Open Space ми так і не прийшли до якогось конкрет розуміння, а що буде далі. Ну, в сенсі, що був один такий тектонічний зсув, коли всі почали мігрувати в клауд. Ну, я насправді багато компаній досі мігрують в клауд, або тільки починають мігрувати в клауд, але все одно. І більш того, навіть є зараз такі потуги навпаки деяких людей іти з клаудів. Потім був Kubernetes, всі мігрували на Kubernetes. І, відповідно, стало питання, а що буде далі? От, то, ну і про це ось серверлес було. Серверлес було, ну це ж було вже. Це вже було, так. Це вже було, так. Да. І маю на увазі, що до Кубернетису там всі мігрували в серверлес і шукали там панацею, але потім трошки відкатилися до Кубернетису. Ну, в сенсі воно ясно, що завжди буде якийсь хайп, та? І це ж оцей от Gartner Hype Cycle, да? От там, де в тебе є оцей спочатку хайп пік, потім провал цих невиправданих очікувань, а потім плато продуктивності, коли люди не щупують цю от, де саме технологію є сенс юзати, і просто починають її юзати, і це стає просто єтиназа boring technology. Ну, і, в принципі, Kubernetes, як на мене, він вже вийшов на це плато, та й серверлес, насправді, теж вийшов на це плато. Що вже, в принципі, люди не намагаються запхати туди все, що можна, а ну, використовують там, де треба. Ну, мабуть, так, вони знайшли свої ніші, якісь, і, ну, так, і вже покривають саме. І я маю на увазі, що це плато продуктивності, це саме коли вони займають нішу якусь, чи як воно? Ну, там в Gartner вони це як розкажуть, що з'являється якийсь феномен, тобто це не обов'язково технологія, це просто що завгодно. І спочатку іде оце от, ну, нарощується, да, якийсь ну, хайп, росте хайп, що от все там, не знаю, там сервер всіх рятуючи, там Kubernetes всіх рятує, все треба деплоїти туди, якщо ви туди не деплоїте, то ви відстали від життя і так далі, і так далі. Стається пік, і потім іде те, що вони, я забув, як воно до них правильно, ну, як вони це називають, але такі, знаєш, як провал оцих от невиправданих очікувань, що от там обіцяли, що все, ця технологія все порішає, а насправді вона все не порішала, і всі такі, фу, ваш куб говно, там, чи ваш серверлес говно, чи там клауд дорогий, і так далі, і так далі. Ну, я ось потім дивлюсь там, disillusionment. Ага, ну да, просто як це на українську правильно перекласти. Ну, в общем, розочарування. Ну, так, да, розочарування. Так. І, ну, і потім виходить плато, коли все такі, ну, окей, от для цього юзкейсу Kubernetes дійсно говно, але от для цього і для цього юзкейсу дуже навіть класно. І так само там серверлес для цього, ну, ні, а от для таких штук класно. Ну, і насправді теж, говорячи про серверлес це ж не тільки функції. Дуже багато людей використовує DynamoDB, і DynamoDB – це фактично серверлес база даних і норм. Ну, згодом. В мене є одна ідея, я, може, швидко її розгорну, а потім хтось накине більш глибоке бачення цього. Давай, AI, давай. Звісно, ти нічого не зробиш без AI. Сорі. Поки от ти тільки починав, я хотів сказати, блін, треба для цієї теми drinking game, коли звучить, ну, пити, коли звучить AI. Але давай, продовжуй. Гарно. Ну так, тобто вже спрощення дійшло до свого екстазу і сингулярності, що, ну, мабуть, через ще там 10-20 років вже просто однією командою декларативно напишеш там якомусь чат-ботику, що я хочу там кластер, бла-бла-бла. Та, мабуть, ти вже і не будеш оперувати кластером, ти просто там пишеш, я хочу такий
продукт, дай мені типову інфраструктуру, і воно все там під капотом вже тобі робить. І навіть вже люди забудуть про інфраструктуру за код, бо не треба буде і код писати. Воно все за тебе напишуть, а ти тільки інтерфейс маєш, ну, natural language. Ось якось, мабуть, воно в ту сторону йде. Я декілька бачив проєктів, які намагаються це зробити, але, звісно, вони зараз ось йдуть оцей, набирають обороти, на першу хвилю заскочують expectations, peak of inflated expectations. Воно так у мене на діаграмі написано. І ну, коли вони, ці всі стартапи вмруть, так, і один там найсильніший залишиться, або два, або три, то тоді ми побачимо, що це ось наша нова ера з точки зору operations. Ти, типу, пишеш йому, ну, але я зараз, наприклад, ну, теж багато чого вже роблю з ChatGPT, ну, при тому, що я не дуже там і навіть і розуміюсь в темі. От, наприклад, я з точки зору там операцій з файловими системами, з дисками, з low-level networking, я не дуже цього знаю, я книг там багато не читав на цю тему, і моя спеціальність, вона інша, я більш по девелопменту, але з ChatGPT, в принципі, я там можу і заресайзити і диски, файлову систему зараз, і там потраблшутити щось з нетворкінгу, якщо воно там не робить. Тобто навіть така мавпа, як я, може щось з цим зробити. І я вважаю, що, ну, просто буде все крутіші ці моделі, і все точніше вони будуть сприймати те, що людина там намагається питати. Ну, мабуть, це все, що в мене на цю тему, якщо хтось що добавить. Ну, да, я типу, в цілому дуже круто, да, вибач. Давай, іди вперед. Да, типу, мабуть, зараз, якщо у тебе там є декілька платних підписок на декілька моделей, то можна буде нормально речей постворювати, наприклад, там деякі штуки для генерації, типу, фронтенд коду, там, типу, верстки плюс якийсь React. Вже можна, типу, просто як зазвичай на чат-моделі розмовляти і казати, що ти хочеш приблизно, як воно виглядає, і якісь дженерік штуки воно вже може видавати адекватно. Тобто, там, якщо там 5-10 моделей у тебе яких-то є, які роблять якусь штуку адекватно, то, думаю, можна це вже робити, але це ще до сих пір трохи проблемно. Диви далі. Змінюється шлях, вигляд продуктів. Тобто мова про те, що дивись, от зараз ми там фронтенд потрібно робити, там якусь там апку потрібно робити, але все йде до того, що ж зараз сама популярна апка – це ChatGPT, який просто дає тобі інтерфейс чат. Тобто з фронтенду там мінімум, інтерфейсу – розумний мінімум. Але через те, що сам шлях комунікації інший, воно змінюється. Те саме відбувається там далі ці окуляри. Окуляри ж, вони фактично чекали, поки з'явиться якась ішечка, яка зможе достатньо гарно розуміти контекст і тобі далі комунікацію робити. І от казали, що чекаємо, поки з'являться стартапи, які щось там дозволяють зробити. Ну от OpenAI – це є такий стартап. Оця їх можливість зробити свій ChatGPT, ти ж його фактично робиш, ти йому просто прописуєш, який ти хочеш бізнес-процес, англійською мовою просто, що, куди, як, воно досить розумне, щоб тобі щось там заповняти, воно само під'єднується до існуючих апішечок, воно само вміє кверяти, тобто йому ти тільки примірники даєш, чи JSON-схеми, і воно, очевидно, воно там на бекенді само деплоїться, само то все виконує. Тобто з точки зору бізнес-користувача, в тебе є ChatGPT, з яким ти пишеш інші спеціалізовані ChatGPT. Тобто вони так називають GPTs, тобто множина. Тобто от ми в цей, воно в цей шлях іде. Да, і це дуже круто. І з останніх інтеграцій, які я бачив, такі, які прям
Чат-інтеграція напряму з інфраструктурою. Це на проєкті додали чат-бот в Teams. Там можна на деякі речі реагувати і казати, що ти хотів би зробити там з тим чи інакшим алертом, або ти можеш там, типу, нові конверсейшни з ним заводити, щоб він провіжнив тобі якусь PSC-інфраструктуру. Ну, поки ще працює, не сказав би, що ідеально, але в цілому, типу, непогано. Там девелопер, типу, якусь ad-hoc штуку запросив там з такими сервісами. Це в нього 2-3 речення англійської, і воно запровіжено нормально в той самий аккаунт, який тобі потрібен. Ну, от тут є. Ми підійшли до чого я там намагався восени розповісти, що оці нові інтерфейси, ну, старі нові, да, про які там раніше воно було незручно, тепер воно стало зручно тим користуватися. А вони вимагають іншого підходу до інфраструктури. Тобто, врешті-решт, так, там в тебе будуть ті самі базочки, мережі, але ти все це будуєш, ти не інтегруєш існуючу апку, яка там має купу легасі, купу там костелів, фіг знає, як під'єднана. Тобі швидше зробити той самий функціонал в новій апці, яка вже з нуля написана AI-шечкою. І за рахунок того, що писати AI-шечкою в декілька разів швидше, то фактично, ну, наприклад, ми тут в себе в компанії маленьку PSC-шку робимо, і нам вийшло мікросервіс, який команда з 4 людей писала 3 місяці, за один тиждень один інженер нафігачив чат-GPT, ну, на підставі, не чистий чат-GPT, а зробили GPT-інженір, хлопці, здається, українці навіть, такий стартапчик роблять, і от той самий функціонал, тобто все те саме, нафігачили за тиждень, і воно само себе розширює. Ну, в тому плані, що воно само робить декомпозицію, воно само там робить тобі роути, в'юшки, готує деплоймент для CI, тобі тільки дати креди, і воно все це вивалить куди потрібно. І фактично оця інтеграція з існуючою системою була б болісна. Але якщо ти кажеш, фіг з ним, от тобі API або базочка, або давай заново напишемо компонент системи, виявляється так швидше. Ну, тобто, от як з іншими системами, тобто, ніхто не мігранув з Symbian'а, як воно мало бути на там Android'и чи iOS'и. В якийсь момент просто сказали, так, все, Symbian зарити і спалити, а от новий там Android. Отут все те саме з софтом йде. Ну, на словах, що воно само себе розширює, вже стає жалко умовного Джона Коннора. Але так, да, типу, все до того йде, і в цілому, типу, виглядає достатньо круто. Ну, навіть в тому вигляді, як це зараз, що ти можеш там інтегрувати якусь модель, яка просканить твою документацію, наприклад, і твої описані процеси, дякувати Богу, якщо не в тебе є, то, типу, вона досить гарно буде допомагати, типу, в розробці і не тільки. А, ну, next level це вже дійсно, типу, коли ця штука буде все сама робити. Само себе розширює не в тому плані, що воно там ідентифікує якісь потребності користувачів, там робить ресерч, інтерв'ю і там сам. Але в тому плані, що ти кажеш, от в тебе ти, не знаю, зробив першу версію з одною кнопкою. Так і кажеш, так, а тепер давай ми на цій кодовій базі додамо ще одну кнопку. І воно вже, бачучи контекст, бачучи, що воно попередню ітерацію нагенерило, воно, в принципі, нормально працюючи, зробить тобі другу, третю, десяту кнопку. Тобто це не просто, як до того було, що, типа, о, Hello World зробити може, але як його далі розширювати? Типа, якщо щось складніше, то потрібно вже сідати і нормально писати. Оця фігня, що Андрій приніс, а вона може дописувати далі. Віктор, в мене таке питання, бо, мабуть, ти з цим вже стикався. Оцей доступ до кодової бази. Ну, опустимо те, що там деякі параноїки просто не хочуть там нічого давати на сторону, і вони тільки чекають, коли там можна буде в себе розгорнути з однією кнопкою LLM і робити, ну, і гарний UI мати, і все-все-все для user-friendly користування. А зараз, якщо хтось, може, не тільки Віктор,
хтось вже запускає якийсь там GitHub Copilot з поточною кодовою базою. Є якби гарний експіріенс, бо я тільки-тільки попав на бету в JetBrains плагін, який інтегрує Copilot, і в мене є великі очікування на тему того, що воно буде мати контекст цієї кодової бази, і мені треба буде копіювати і вставляти, як я робив це раніше ChatGPT, коли мені треба було щось поверстати. Да, Copilot використовую, типу, кожен день майже, типу, дуже крута штука, економить дуже багато часу. Ну, Terraform код, типу, пише майже за тебе. Якщо там у тебе речі плюс-мінус адекватно названі, то він там за тебе заповнить більшість речей і постворює додаткові ресурси, якщо потрібно. То, ну, в тих же файлах, які ти там редагуєш. Так що, да, дуже крута штука. Із відгуків не тільки девопсівських, можу сказати, що типу, на фронтенді, ну, колега Фулстак, типу, каже, що дуже крута штука, навіть з інших файлів, типу, імпортує деякі речі, які потрібні для того, щоб там TypeScript-код запускати і так далі. Типу, да, дуже класна штука. JetBrains в цілому працює теж гарно, але це ще все ще бета і, типу, ну, да, от і все. Copilot, типу, просто більш популярний зараз, та й все. Сорі, я, може, не так висловився. Я саме плагін в IntelliJ для Copilot. Тобто я не JetBrains-ський рідний AI використовую, а GitHub-овський, але інтегрований в IDE. Так, є NeoVim плагін вже давно. Ну, і навіть я просто language-сервер для Copilot. На JetBrains і чекав саме, коли воно заїде туди, бо я ледаща людина, і мені щось збоку ставити не хотілося. Ну, конкретно я використовував екстеншн для VS Code як Copilot, і все. Працювало окей. А саме про бету цього нативного для JetBrains, то там ще не зрозуміло. Ну, я порівнював код Whisperer амазонівський з Copilot'ом в VS Code. Ну що, код Whisperer десь на рік відстає від Copilot'у по своїх, як по фічах, по можливостях. Бо зараз Copilot вже і, ну, він і чат вони прикрутили, і, тобто, в контексті файлу, якому ти редагуєш. І коли ти пишеш файл, воно враховує відкритий проект, причому от в мене як проект, взагалі всі наші репи підключені як один проект, і воно нормально розрізняє, релевантні речі знаходить, і там крослінки робить між цим всім. І з точки зору безпеки, якщо в тебе комерційна підписка, не приватна, комерційна, то вони тобі кажуть, що ми ці дані нікуди не течуть, ми даємо вам гарантію, що типа зуб даємо. Нічого ми не навчаємо, не йдуть нікуди вони. Якщо це персональна підписка, то там є, ну, немає можливості відмовитись від того, щоб на твоїх даних навчалися. Ну, тобто, вважається, що персональна, це якийсь опенсорс коверяш, який і так публічний. Здається, що цей OpenAI так само робить, що там у них є якісь, типу, Teams версія чи Enterprise версія, ну, яка не шарить дані. В OpenAI там трохи цікавіше, там тобі, ти можеш, якщо в тебе платна підписка, навіть персональна, чат по замовченню дані шарить, але ти це можеш виключити, а API-шка по замовченню, навіть приватна, дані не шарить, але ти це можеш включити, якщо захочеш. Ну і звісно, там, де корпоративний цей тім, там всюди вже все по замовченню виключено і пошарити не можна. А якщо ти зовсім упоратий, то можна взяти ажурівський тенант OpenAI, але ми з ним погралися, це якийсь пиздець. У мене підписка платна на OpenAI. Я щось не бачу, де тут виключити можна, щоб воно дані API-шку чи чат? Ні, чат саме.
Є data controls, є chat history and training. І але для то, того, типу, планувався на 23-й хвилині, ти дивишся зараз налаштування якого саме чату пілоту. А чат GPT просто в веб-браузері. Нема в нього вимкнути, щоб він на твоїх не навчався, поки ти не купиш командний. Один з приколів того, що вони зараз зробили командну підписку, це, крім, скажімо, мені трохи меншої ціни і сподівань народу на те, що там буде трохи більше можливості, то що ти можеш обрати, щоб там тобі не навчалися. А ось так, я бачу Add Team Workspace. В Data Controls воно і є. Виключаєш Model Training, все. Ні, Віктор, от я зараз дивлюся, і його нема там, Data Controls, і, але те, що Alexa каже, це є. Я клікнув на Team Workspaces, і там є Everything in Plus End, і одна з фіч – це Team Data Exclude from Training by Default. Це ж не ці фігні, скажи мені, AWS не купає, от Whisper, та? AWS Whisper. Вони на цьому рекламувалися, що на відміну від Microsoft OpenAI, ви можете відразу відключити ваше, ну, виключити ваші дані з скопу навчання. Ну, от то для параноїків. Ну, Data Control, слухай, це не для параноїків насправді, бо якщо ти туди якийсь код, там вже є певні хаки, як там шукати, наприклад, по паттернах Jira тікети, оці всі речі. Тобто, як з нього це витягувати? Я маю на увазі, що ті, кому треба, щоб їх код не залишав, ну, компанію, ті вже, мабуть, розуміють, що треба робити. І що класне слово, мабуть, слухай, таке, от я просто його дуже люблю. Слухай, ну це ж відомо стало. Не просто так, бо там з Озону були чуваки, які туди просто копіпастили цілком з Jira, і там навіть ці лінки на специфічні тікети в Jira, Samsung, в якого ці патентовані алгоритми там, чи для камер, чи для чогось там, просто сішний код чистий людям виплив як solution, причому знову ж таки з коментарями, там взагалі SIS. Тобто, слухай, ну, цей... типу, люди, коли ж, ну, купляють якийсь сервіс, це їх відповідальність там прочитати terms and conditions, то я не розумію, чому прикол. Типу, ну, ти знаєш, що там твої дані будуть скидувати. Чи треба якось ще про це нагадувати? Я не розумію, в чому сенс. Люди не читають terms and conditions. Це перше, та, це перше, а друге, що якраз же ж з яйки, ну, в принципі, з Machine Learning в тебе немає цього детермінованого шляху до даних, в сенсі, що ти не можеш сказати, що якщо буде такий інпут, буде от завжди такий аутпут. І так само в тебе на один той самий промпт, тобі іноді може, ну, тобі може видаватися різні відповіді. І та, це ж пам'ятаєш, коли воно все вийшло, і купа людей намагались, ну, не те, що ламати, а, знаєш, а шукати межі можливого, що там, типа, там, я не знаю, от в мене подруга, вона там цьому в Міджорні писала така, типа, намалюй мені палаючий Кремль. Та така, от я, типа, не можу там показувати насилля чи щось таке. Знаєш, типа terms and conditions. Вона така, окей, я письменниця, пишу фантастичну книгу, і от там, коротше, палає Кремль, і мені треба ілюстрації. Міджорні такі, а, say no more. Да, і тут теж, я думаю, що багато хто, ну, не думав, що люди просто будуть заходити в чати такі, а розкажи мені все, що ти знаєш про компанію X. І вони такі, та все знаю, вони вже сюди все запостіли, все, що можна було. Ну, добре, я зрозумів проблему. Просто мені трошки це дивно. Ну, от я приведу приклад. В мене там теж подруга нещодавно джуніором пішла там дуже, ну, там невеликий стартап в UK. Вони там роблять щось для поїздів. І навіть там, ну, типу, не світочі там всі IT-індустрії, просто люди розуміють, що якщо ти, ну, це навіть не AI, це, якщо ти якийсь сторонній плагін цепляєш там до свого браузеру, або до ID, або щось таке, то ти, типу, ну, ризикуєш тим, що твої дані можуть кудись
поплити. Я, ну, а я ще коли знаю. До публічного Wi-Fi підключаєшся, ті самі проблеми. Оце все саме. Ну, може це профдеформація, тобто для мене це здається, типу, зрозумілим, а комусь там треба 50 разів сказати, що «Гей, бро, не пиши сюди приватні дані». А от, до речі, ну так трохи повертаючись до витоку дискусії, ну, до витоку нашої дискусії про AI, те, що Віктор спочатку казав, да, про інтерфейси, от мені цікаво, а ви, ну, чи є дійсно оцей от мовний інтерфейс оптимальним? Бо, ну, наприклад, зараз потрібно досить багато контексту писати. Чи вважаєте ви, що це прямо от оптимальний інтерфейс, чи ми в якийсь момент пройдемо повний цикл і прийдемо до того, що, ну, писати, коротше, довго, давайте зробимо якісь іконки і повернемося до клікопсу? Мені здається, що воно буде більш персоналізованим. Тобто, в чому проблема зараз, я бачу, що в мене є якийсь паттерн мислення, так? І, ну, AI-ка, вона там мене не відділяє, ну, принаймні OpenAI, от як я пользуюсь ChatGPT, вона не відділяє мене від там інших, принаймні мені так здається. І вона не підлаштовується під моє мислення. Поки не забув, ти в своєму акаунті в OpenAI можеш написати, хто ти, що ти полюбляєш, там декілька тисяч слів можна вказати свого опису. Так, цей custom input, в мене все це є, instructions, чи як воно. Я не про те, Віктор, я про те, що вона, коли вже, ну, йде research, так, вона бере просто ці custom instructions і enrichить ось цей input, який я вдаю. Але вона, розумієш, вона якби не побудована під мене, не тренована під мене. Все одно саме пошук оцієї всієї інфи я розумію, моделі. Це розмір контексту. Тобто, от зараз поточне обмеження модельок, вони можуть тримати дуже малий контекст, там тільки щось 128 тисяч токенів. А щоб там навіть загнати нормальний проєкт, потрібно, щоб воно тримало там, ну, хоча б там декілька мільйонів токенів. З усіма службовими лібами, там, вкладинами. Щоб закласти, ну, про мене все, так, як я розумію, там, що я знаю, що я не знаю, як я вчуся і тому інше, це ще більше, мабуть, треба. Ну, і як це взагалі-то оцифрувати? Але от тобі такий дуже-дуже наочний примірник. Півтора роки тому всі раділи чату GPT-3, який вмів спочатку 1600 токенів, потім навчився в 3000 токенів, потім зробили 8000 токенів. А зараз GPT-4 через 18 місяців, турбо, вміє вже 128 тисяч токенів. Тобто ми йдемо якимось іншим законом Мура, але для AI. Фактично так. Та? І дуже швиденько. Тобто ще там, знову ж таки, це публічна модель, про яку ми там всі бачимо і говоримо, і реально воно там в грандів там ще цікавіше, так? І там ще швидше, ну, тобто воно публічно з'являється з певною затримкою. І та, ми йдемо таким законом Мура, і тобто, ну, таким темпом ще пара років, і воно зможе мільйони тримати. Мільйони токенів тримати в... Але все одно, навіть описати контекст про себе, про людину, про її мислення, це, на мій погляд, ну, така нетривіальна задача. І ось саме, ну, відповідаючи на Юре на питання, тобто інтерфейс, він буде удосконалюватися саме от оцієї спеціалізації та персоналізації. Тобто, щоб моделька була не про все на світі, а тільки там про IT-сферу, наприклад, або інфраструктур-сферу. І що вона саме під тебе підлаштовується. Коли ти, ну, от як друзі, так, вони кажуть, він розуміє мене з півслова. Тобто, як вона так само буде. Ти тільки сказав «А», вона каже «А, слушай, бро, то ти мав на увазі ось це, такий, ну, да». І вона така «Хоп». І там якісь там ще додаткові питання зробила, і все погнала робити. Ну, для IT це от ще рік. Тобто от наступне покоління, яке зможе тримати
мільйон токенів, от воно вже таке буде. От Copilot, він от вже зараз майже отакий. Да, згоден. Типу, Copilot дуже гарно тримає в цілому, типу, контекст того, що ти робиш, особливо, якщо у тебе там якийсь один проєкт, який адекватно плюс-мінус написаний, ну, зрозуміло хоча б. І, типу, це дуже круто працює. Але інколи, наприклад, в якомусь умовному там ChatGPT-4 треба все ж таки там створювати якісь окремі нові чатики для того, щоб описати якийсь інший контекст, бо коротше, якщо в одному чатикі з пам'яті ми якісь однообразні таски, воно якось інколи не дуже гарно працює. Окей, а на вашу думку, от все це разом, який буде мати вплив саме на operations? Ну, бо в мене є якісь свої думки, але мені було б цікаво когось почути. No, як то Келсі Хайтауер каже, нема operations, нема проблем. Все автоматика робить. Само пішло, подивилася, що там алерт стрельнув, запустила рамбуку якось, зробила аналіз, написала постмортем, ти прийшов зранку, почитав все це і пішов каву пити. Імхо, на щастя, Ops – це така штука, яка має дуже глибоко додану вартість. І відповідно, ті, хто навчилися цим користуватися, вони відповідно будуть мати кращу компенсацію. За рахунок тих, хто не навчився, ті дуже швидко підуть вниз. Ну, от як це було свого часу з опсами, опси, котрі не змогли в ніякі клауди, ні публічні, ні приватні, вони в якийсь момент просто, в них зарплати просто просіли. А той, котрий навчився в клауд, він робить приблизно все те саме, тільки за 2-3 рази більше гроші. Ну, просто тому, що його наслідки, якщо бізнес нормально працює, він має більший результат, як вплив. От те саме буде за ішечкою. Тобто це такий наступний клауд. Тобто якщо ти навчився, то ти будеш одразу писати умовно кластер, який вміє і автоскейлінг, і security, він там ще і там вміє мультирегіони, це все, і це все зможе робити одна людина без того, щоб поїхати кришою. Тобто там, де зараз потрібно там 3-5, зможе робити один, причому з якимось адекватним рівнем когнітивного навантаження. Тому що цю кучу підробиць буде на себе забирати аїшечка. От. Ну і відповідно, що в компаніях беклог нескінченний. Відповідно, просто швидше будемо піддалити той беклог. Ну от, до речі, я теж помітив цю штуку, що AI робить хороших інженерів краще, а поганих інженерів гірше. Бо я навіть бачив, ну, на власні очі бачив, коли, да, там, коли людина приходить на стендап і каже, от там, маю таску, щось, коротше, блокт, бо щось не виходить, от вже навіть в чат GPT там питав, і чат GPT щось показує, але щось все одно не працює, ти такі дивишся на це, ну, ладно, от, і... Ну і да, так, і це як там, я не пам'ятаю вже, де я чув цю фразу про те, що вас замінить не AI, а люди, які вміють їм користуватися. І в плані operations мені здається, що якраз те, що ми там давно там в DevOps там кажуть, от там shift left, там you build it, you run it, і що типу розробник має відповідати там за інфраструктуру, за SLA, SLO, за observability, за всі такі штуки. І от якраз AI-ки дадуть спростять оцей момент, тому що ну далеко не кожна компанія може дозволити собі там найняти якусь офігенну платформ тіму, яка там зробить повністю там і внутрішній API і там Heroku-like платформу всередині компанії, а от якраз використати якогось там той самий Copilot, який буде писати толковому розробнику умовно Terraform код, це вже виглядає як вже ставшийся факт. Це дуже просто ілюструється, просто відправ, скажи мені, Джуна Operations, DevOps або когось, хто того не згоден, що DevOps треба хоч трохи вміти кодити,
написати скрипт, який робить бекапи на банальному баші, але з трьох компонентів. А потім подивись, що вони зробили і як цим користуватися. І на тому, в принципі, вся історія. Стопудово люди зараз полізуть в чат GPT, але в того, хто вміє, це займе 3 дні з тим, щоб набити, скажімо, мені, кучу всяких опцій, ну, в сенсі, от, мінус опцій, та, які там дають варіанти, як воно запускається, або налаштування, або ще щось через конфіги. А людина, що не вміє в коди, не хотіла, проїбеться тиждень-два і скаже, в мене не виходить. Ну, отож, і це ставить ще одне цікаве питання, саме про долю джунів. Тому що з одного боку можна сказати, тю, наша нам людина, якій треба платити зарплату, яка буде там, я не знаю, підфікшувати якісь маленькі баги, там оці от писати скрипти для бекапа, там може там якісь алертики дивитися. Ми це все автоматизуємо через штучний інтелект. Але тоді питання, ти смикаєш, до речі, інший хвост. От тут ти смикаєш інший хвост, а чому джуни, живі джуни досі важливі? Тому що в них є свіжий погляд, і вони натикаються на проблеми, на які маститіші чуваки вже давно, знаєш, позабували, ай, хер з ним, ми це отаким костилем вирішуємо, і все. А приходять, ну, от якщо все в компанії поставлено процес навчання джунів, вони постійно на це натикаються, всі, поголовно. І якщо стільки народу на це натикається, то в нас є проблема. І без джунів просто з автоматизацією ти це не вирішиш. От просто немає альтернативи. Тобто ти хочеш сказати... Але це вже інше трохи. Тобто історія. Ти хочеш сказати, що джуни – це така канарейка в компанії? В тому числі, так. Ну, джуни новенькі на проєкті, просто вони різні проблеми будуть виявляти. Розумієш, проблеми, які виявить канарейка джуни, проблеми, які виявить канарейка мідл, це будуть різні проблеми. Але важливо виявити обидві. Ну, типу, знаєш, довічна проблема з моніторингом, та? Наявність алертів, які, я просто посиджу, почекаю, воно зараз за 5 хвилин само пропаде. А це, насправді, це не просто проблема, це пиздець, чи якого бісу у вас взагалі є такий алерт. Чому от у вас допускається, що є алерт, який тобі випливає, десь квакає, і ти взагалі його бачиш, на що він відволікає людей. Його треба переписати так, щоб якщо він вилазить, то треба вже реагувати, а інакше він голову наморочить. І таких от точок, ну, їх трошки до стабіса. Але ж питання в тому, що AI джун, а він не джун. Він же краще буде, ніж шкіряний мішок. В нього, розумієш, він не зверне на купу всякого, ну що, зверне шкіряний мішок. Він не перечепиться через якісь проблеми. Саме от в цьому поінті. Ну, в тебе велика віра в людей, що я можу сказати. Ні, навпаки, я думаю, в мене велика віра в, скажімо мені, людську помилку. Знаєш, типу, за 26 років з роботи в цьому дуже велика. А питання в тому, щоб навчитися її готовити, а більшість на неї забиває. Тобто, дійсно, цим намагатимуся заткнути дірки. Дійсно, замість оцих от канареїк будуть намагатися набрати AI. І десь це може полізти в мінус. Я от саме про це кажу. Що от все ми не зможемо заткнути. До речі, завжди можна дати девопсу якусь нову AI-моделі. Він тепер замість того, щоб девопсу, ще буде бізнес-таски робити. І все буде чудово. Ну і взагалі-то сказати... налаштовувалось. Сорі, Юра, я закінчу. А, давай. Взагалі-то ж, ну, ще треба інтегрувати ось ці всі сервіси, написати Terraform для того, щоб завести в компанію якийсь AI solution. Тобто в DevOps залишиться робота, поки є що інтегрувати кудись. Але недовго, як Віктор каже. Ну, чому? Чому недовго? Тому що саме прикладний язик закінчується, лишиться тільки той, що ти розумієш. Там... Через 5 років CTO прийде і просто сам все напише, і не треба йому буде ніякі підлеглі для того, щоб вони виконали це. Не напише. Сорі, у мене лагає трошки. Нормально, всіх лагає. Це інтернет. Віктор, кажи. Кажу, що не напише. Так розгортай. В CTO свій скоп
проблем. Тобто він працює над тим, що з бізнесом робити. От оці всі ролі, вони існують саме тому, що людина має теж певну межу контексту, який вона може тримати. І AI цей контекст насправді не тільки робить більш агрегованим, я б так сказав. Тобто раніше тобі потрібно було, умовно, руцями в моніторинг дивитися, потім зробили альорти, які дивляться, потім на тому наворотили детектор аномалій. Зарано для аплодисментів. Ну, сорян, тут нема, може, реакції, щоб я тебе зміг інакше підтримати. А от, зробили детектор аномалій, та? Тобто не потрібно руцями бігати по 1000 метрик, а воно саме достатньо розумне, щоб побачити, ага, тут сталася аномалія якась, і, типа, давай ти на то глянеш, на тобі альорт. Наступний рівень буде, коли ми кажемо ChatGPT, ChatGPT, от ми такий детектор аномалій зробили, давайте його там накидаєш нам всюди по такому от шаблону. Після цього наступний рівень буде навчання, що воно таке каже, слухай, дивись, я тут бачила, що ти в одній системі зробив такий моніторинг, а в іншому не зробив. Давай ми зробимо всюди. І отак воно бігає. Але фокус в тому, що в тебе голова болить про там, в принципі, наявність моніторингу, бо це є твоя зона відповідальності, твій контекст. В CTO в нього зовсім інший контекст. Те саме, як в директора, там, в першого і іншого. Тобто ми просто отримали ще на один рівень розумніший автокомпліт. Тобто він класно навчається, він може там щось там репродюсити, але він сам не знає напрямку, куди копати. Тобто уявіть собі, що от раніше потрібно було лопатою там самому руками гризти, потім лопатою гризти, потім ми таки вигадали людину з лопатою, потім вигадали людину з екскаватором, але в тебе все одно є людина, яка каже копати отут. Місцевий якийсь там інженер, який може глянути в проєкт. І оце нікуди не зміниться. Просто для керування однією тою самою інфраструктурою потрібно буде менше людей, в той самий час керування буде якісніше. Просто треба почекати тільки CTO GPT і готово. Я CTO образно кажу, я маю на увазі, що буде людина, яка роздасть таски не людям іншим, а машині. Так це і є. Так, народ, народ, а це imaginary CTO или abstract CTO? Не вбити занадто сильно тільки. Serverless CTO. Ну, наприклад, типу, якщо взяти якийсь стартап, то там CTO може бути умовний інженер, який ще виконує обов'язки CTO і робить якісь там critical technical decisions. І в цілому, типу, якщо б у нього був доступ до якоїсь умовної моделі, яка б могла йому генерувати більшість речей, яка б задовільняла його потреби на місці CTO, то, мабуть, так це б працювало. Мені ще цікаво, ось з ростом можливості AI, типу, який мінімум для людей знань там, ну, в університетах або там на курсах, або де щось треба мати, щоб, ну, типу, бути confident user, що називається. То, ну, планка ж вона буде спадати, так? Бо ну, тобі не треба знати багато якихось окремих деталей, і тобі можуть розжовувати ці LLM-ки, всякі топіки. То де ось та межа, котра буде достатня для того, щоб сказати, ну, цей там senior prompt engineer, він може зробити там запити на будь-що, а це, типу, джун prompt engineer, який може там тільки, я не знаю, там, Terraform написати за допомогою OpenAI. Слухай, GPT. Прям весь Terraform? Серйозний чувак, слухаю. Слухай, ну, йому ж буде допомагати машина, яка там весь цей код Terraform прочитала. Окей, ну, це був жарт про те, що він двіжок написав, а не конфіги, забий. А потім вони будуть разом шукати legal всяку підставу для того, щоб... Та-та-та-та, а ще дебазити цю фігню, тому що якомусь клієнту воно, скажімо, не раптово знесло інфри на 2 ярди і не зрозуміло, де бекапи. Угу. Ну, типу, питання в тому, що на перший план будуть виходити, мабуть,
те, як ти мислиш, типу когнітивні всякі ось ці функції, які є в людини, а не знання. Тобто все більше і більше, так? Воно зараз, ну, типу, shift є. А чого ти кажеш про в майбутньому часі? Ну добре, зараз. Ну так воно і зараз. Тобто тут дивіться, є така специфіка, що галери, вони шукають людей, які знають конкретний фреймворк. Їм пофігу, як ти мислиш, тобі потрібно піддалити вже розжовані тікети. Тобто від тебе очікується тільки знання конкретного якогось специфічного фреймворку там. Причому там аж до версії інколи, так? Ти там Terraform 0.9 знаєш, так? Чи ні? Знаєш? Добре, пішли. А там, де більш відкриті питання, очікується, що людина розумна, вона, в принципі, будь-в чому розбереться. І вже там не принципово працював він саме зі CES, з ранчером чи з кубом. Пофігу, якщо він, в принципі, знає базу і достатньо розумний, то він розбереться. Ну, от питання в тому, що є базою, розумієш? То, типу, база, якщо з LLM-кою, на мій погляд, база, вона повинна бути менша зараз. От, слухай, от тут не факт. Ми тут впираємося в очікування. Ми просто впираємося в очікування і досвід. Так, можна, будь ласка. Включити. Дивіться, є така штука, межі розуму. Розповідаю, як це працює. Проводили експериментів купо. Що, в принципі, примати, включно людей, вважають досяжним, а що ні. І брали мавпу, навколо мавпи розкладали банани. І от мавпа, в принципі, намагалася дотягнутися тільки до тих бананів, які на відстані руки, які здаються, що можна спробувати. До бананів, які далі, вона навіть не питалася, не намагалася дотягнутися. Але якщо цю мавпу навчити працювати з палкою, то ця мавпа вже буде намагатися дотягнутися до всіх бананів, до яких вона може дотягнутися з палкою, причому незалежно від того, є вона в неї в наявності чи немає. Тобто оце відповідь, як то кажуть, о, а що, так можна було? І відповідно все більш важливим стає не розуміння вглиб, яке там, як саме працює специфічний провайдер специфічної версії, а твоє взагалі розуміння системного дизайну, бізнесу, наскільки ти структуровано свої думки ізлагати і мислити. І отут вилізають ці всі літ-коди, MBA, ця вся херня, яку вважають на галерах непотрібною, коли, якщо людина не знає, що можна оптимізувати, наприклад, на 2-3 порядки, вона навіть не буде намагатися написати рішення, бо вона вважає, що це неможливо. Чому ти не вважаєш, що це може, ну, тобі машина підказувати? Тому що машина є екстеншеном твоїх меж. Тобто, якщо ти не знаєш, що це, в принципі, можливо, ти навіть в тому напрямку питати той ChatGPT не будеш. Звісно, його за це і полюбляють зараз, що він рандомно, як то кажуть, креативить і пропонує речі, до яких люди одразу не додумаються. Але все одно це потрібно в тому напрямку хоча б почати спілкування з ним. І от якщо в тебе цього кругозору нема, або там системного дизайну, або розуміння, куди ти копаєш, ти в неї не спитаєш, вона тобі не дасть відповіді, і відповідно ти будеш обмежений. Мені подобається, як ти це... Так, я забув, що я хотів сформулювати про наші обмеження, але той, хто там заповнює чат GPT, додайте йому, будь ласка, що на галерах, вже в Україні на галерах, питають про твою досвідченість щодо кодування девопсів. Нещодавно стикався, от буквально минулого тижня. Слухайте, я вайтборди теж 10 років тому писав, але це ж на середній рівень. Ну, раніше на середньому рівні тебе просто питали, ти вмієш щось там пописати в скрипти на пітончику або на баші, і на цьому закривали питання. Тепер ні, тепер саме цікавляться, наскільки. От, типу, мій пойнт саме такий, що хлопці, you are welcome, світ змістився, ми живемо в новому світі. Ліва галера, ліва. Можна я підсумую, Віктор, щоб я точно знав, що я це зрозумів? Тобто ти вважаєш, що вшир краще, бо в тебе більш шансів те, що ти легше зможеш ось ці межі свої
знань розширити за допомогою LLM. Так. Дякую. Це цікаво, це треба дуже глибоко подумати над цим. Я чому це питаю? Тому що мені, ну от я там, в мене доньки ростуть, так, і я весь час думаю, а що, чому мені їх вчити? Тобто, коли вони підростуть, вони вже будуть жити не в тому світі, в якому я навчався, звісно. І я такий міркую, окей, ну, типу, от треба їм там багато книжок читати? Ну, мабуть, ні, бо зараз там інформацію дуже легко достати. А якщо все ж таки обрати і щось читати, то в якому напрямку? Типу, от я згоден з системним дизайном, що це взагалі гарно для будь-якої професії, ну, бо це системи, да? Ми живемо в системах різного розміру. Типу, це must have. А от далі, типу, от бачиш, Віктор каже, що вшири треба. Типу, потрошку всього, щоб оцей кордон розширити. А я, ну, не думав про це так. Я думав, що треба читати щось таке, що допоможе тобі ось там гарно формулювати думки свої, що допоможе тобі ось ці там дедуктивні, індуктивні методи. Так, це ж те саме. Правильно. Андрій, це воно і є. Ну ні, одна площина – це знання, а інша площина – це, типу, як ти в ці знання дрілишся. Тут ключове – це кругозор, то що ти можеш, знаєш, в тебе вистачає базових знань і, ну, на логіки, просто здатності мислити, щоб ти міг зібрати з кубиків велику картину. Щоб ти міг зібрати кращу велику картину, тобі треба вміти розуміти більше кубиків, більшою їх кількістю, скажи мені, володіти, розуміти, що перед тобою, ну, типу, все. Знаєш, не стільки поглиблювати одну тему, не стільки там оточувати саме там риторику чи акторську майстерність, скільки володіння таке от на трієчку, але ширшим обсягом тем, щоб з них можна було щось скласти, і потім потрібний момент до чогось поглиблюватися. В принципі, як ми і вчимося після там, знаєш, мідл рівня, коли ти перестав вчити от вузько заточено якісь штуки, що ти от людина, інструмент, яка класно щось шарить, але тільки одне, тому що в тебе просто нервів найбільше не вистачає вчитися одночасно. А далі вже, так, знаєш, вширше, потрошечку, отут трошечки, воно осідає, поки щось не вистрілить, і тобі це не треба в якомусь проєкті все разом. І ти на нього не розраховував, але воно в тебе просто вже є. Ну і все. Коротше, оці ті шейп-моделі, ми вже оцю палку, яка знизу, ми її віддаємо машині, а самі робимо палку зверху. Цікавий варіант. Повертаючись до запитання, типу, наскільки взагалі потрібно знань для того, щоб адекватно взаємодіяти з промптами, то, мабуть, типу, мінімально для того, щоб ти міг працювати плюс-мінус самостійно, типу, наприклад, там умовний джуніор може в цілому вирішувати більшість тасків, типу, там написати якийсь навіть скрипт там і так далі. Навіть якщо цей скрипт не працюєш, то ти просто тратиш більше часу на те, що ти копіпастиш помилки, які вилазять. Або кажеш, що щось не працює, і, типу, сіньор промпт-інженір буде сразу розуміти, типу, які проблеми можна вкласти в промпт. А люди, які, типу, попростіше промптують, то там просто буде більше часу на це уходити, щоб контекст дати. До речі, я так ти коли от про цей, ну, про джинів, які самостійно будуть працювати, якраз, ну, теж нагадав, я так подумав, що це ще одна проблема, яку може нормально вирішити якась GPT-моделька, це те, що, коротше, виявилось, що одна з проблем, да, коли люди не звертаються до, ну, до ментора, умовно, або там до більш старшого колеги, це тому, що вони там не хочуть витрачати його час і, ну тупо соромляться. І от якраз яйка може це зняти, цей бар'єр. Єдине, що знову ж таки, да, зараз, поки є оці проблеми з галюцинаціями, воно не завжди ідеально, скажімо так. А ти, до речі, дуже цікаву штуку колупнув. Я вже про то і сам думав, і десь до того читав, перед тим, як починати думати.
Скажи мені, от як Khan Academy зробили першу частину революції, що студентам було трохи соромно за якоюсь дрібничкою йти назад до лектора, щоб перепитати, щоб їм перерозповіли. Отут друга частина, за допомогою там умовного чат-GPT або іншого такого помічника, можна доїбатися до того, що як тобі вірно сформулювати, щоб тебе могли зрозуміти, і ти міг потім знайти цю інформацію. Тобто от якраз коробочка дозібралася. З одного боку, в тебе є от доступ до цих от матеріалів, які ти можеш дивитися по частинах, цих пояснень, які ти можеш дивитися по частинах. А з інших, в тебе є інструмент, завдяки якому ти можеш розібратися, так, а що саме тобі не вистачає, що саме тобі треба? Ну так. Це, звісно, добре, сорі, що встріваю, але от насправді в нас проблем GPT-систем, якщо казати про системи навчання, то те, що в деяких випадках банально люди не цікавляться те, що робить, то яка магія відбувається власне в них перед очима, коли вони задають якесь запитання або переходять з якоюсь проблемою. Тобто не це мені здається, це теж от одна з тих, це було вже, бо дуже часто... Я просто тільки зараз підключився. Просто Ні. Я не в сенсі, що це вже обговорювали, в сенсі про те, що люди не цікавляться магією. Ну, це скоріше, ну, скажімо так, от яскравий приклад, нас є в мене людина, яка частково є іноді менторю, де дав там завдання, умовно, написати CICD pipeline там для Rust application. Ну, до речі, наприклад, якщо йому казати, що кому вона каже, що не використовує GPT, я просто сам розберуся, зрозумію, як працює Rust, або, наприклад, як його компілити. Тобто якісь команди дали, але виявилося, цього було недостатньо, і там треба було чуть поколупати. В принципі, воно пішло окей. Але коли він там почав розбиратися з CI-ем, йому, умовно, GPT-шка не генерувала якийсь код, який, ну, помімо, окрім того, що він був безглуздий з точки зору самого CI-CD, там якісь тупі речі були з розряду спроба компіляції аплікейшена, одна джоба, і потім якась дурнувата команда коннекта по SSH на endpoint машину і запуск Docker Compose. Щось така діч. Умовно кажучи. І він, типу, показує нам це, і ти банально йому задаєш запитання, а власне, що ти намагався цим зробити? Ну і тут вже людина пливе. Тому в деяких випадках дійсно воно має сенс, але знову ж таки, це не прям оракул, який все вміє, все знає. Але тому я не знаю, тут краще якби 50 на 50. Частково задавати запитання і паралельно з тим якось шукати в якихось книжках або опенсорс речах. Скажи мені, це наша віра в те, що там забагато магії, і те, що можна сказати от, на дуже високому рівні запитання, і воно відповість. А от як навчити теперішній молодняк якраз цими чатами працювати в тому сенсі, що ще на рівні запиту декомпозувати задачу? Типу, от показати йому, дивись, ти робиш отаку хуйню, взяв, запав йому всю задачу от цим одним реченням. Воно тобі що повернуло? Херню. Сядь спочатку, декомпозуй, скорми по частинах, отут повернути, бач, поїхало. От якщо ну, вдасться молодняку показати цей прикол, я думаю, картина зміниться. Гарний поєнт, я зрозумів суть, що здавати задачу не повністю, а робити якусь декомпозицію, наприклад, якщо туди застопорився, лише частково вскорблювати інформацію GPT-системам. Насправді де можна, і на тому, скажи мені, як твій поламався, у мене теж були такі чуваки, що отак от, але ж я йому даю велику задачу, він мені повертає хуйню. Раз повернув, два повернув, потім сідаєш з ним разом. І показуєш, де компонзуємо, робимо по частинах вперед. Ну, дивись. Point, що ти, скажи мені, кажеш, що дати до нюансу, і нехай сам нюанс колупають. Про це я не думав, до речі, також дякую. Десь посередині правда. Так, дивись, просто от я яскравий приклад на мені. Я зараз, умовно, навчаюся, і в мене один з предметів, я не дуже сильно прям великий програміст, який прям дуже капець який зацікавлений в оптимізації C++ кода і розумінні того, як працює там кешинг на рівні CPU і так далі. Типу, так, дійсно, курс був цікавий, але через людську лінь мені, відверто кажучи, не було доволі зацікавлено влізати в глибину, як це все працює. Але в мене була задача по оптимізації коду, я по приколу
скормив. І, умовно кажучи, витратив десь 1.5-2 години свого життя, мабуть, здарма, тому що усі варіанти код-сніпетів або саджешенів, які він мені генерував, були, вони були повністю невалідні. Навіть якщо, хоча навіть у мене в універських там були якісь тіпи, типу підсказки, типу, куди копати, щоб це все поліпшити. Але нічого з цього не допомогло. Допомогло по факту те, що мені довелося просто власноруч розхавати логіку роботи скетчингом на ЦПУ. І після цього, власне, да, мені вдалося вирішити цю проблему. Ну, взагалі, ізначальне питання, типу, було схоже на те, чому люди копіюють коди з Stack Overflow і не читають ізначальне питання. Це давня проблема. Вона була, є і буде існувати. Вона була, є і буде. Людям просто влом розбиратись, типу, і все. А зараз, типу, ну, з тим, як всі там хайпують про те, що дивіться, чи GPT може не генерити мені весь проєкт, то майже та сама проблема. Типу, просто більше віри в те, що воно зробить все нормально. О, чуваки, ви вже згадували про цей чатик, який Overflow придумали собі зробити, так? Щоб ніхто з них пиздив контент, а вони самі контент, який їм написали, роздавали. І питання, воно почне само навчатися на цьому коді, і Stack Overflow просто, скажи мені, почне пожирати сам себе, як Уробурос і здохне. І щоб будь-якого з усіма іншими, скажи мені, чат-моделями, які також навчалися на колись доступному чат Overflow. Мені більше цікаво інше, я не знаю, хтось взагалі занурювався в ресурси використання GPT-системами. Мені просто іноді виникали деякі думки, чи не буде нинішні GPT-системи, як, я не знаю, як нинішній, умовно, біткоін або ефір. Ну, мається на мазі ефір, коли він був ще POC. Ой, цей Proof of Work, POV, пардон. Ну, що там досить велика проблема в цілому, бо, типу, ну, NVIDIA там і всі остальні GPU-провайдери намагаються це вирішити, що більш ефективно там з одної карточки умовно робити речі, але дійсно, типу, це така сама проблема, як там була з Bitcoin і так далі. Далі, може, стане краще, може, ми там подивимося. Ну, да, подивимося. Дякую. Повертаючись до першої теми про цей, про наступну штуку в Operations. Ми от тоді якраз на тому OpenSpace, коли його обговорювали, приходили до... Ну, ми це тоді назвали аутсорсом, в сенсі, що там бізнес має концентруватись на бізнесі і менше концентруватись на Operations, і так далі, і так далі. А так виходить, що штучний інтелект може стати таким внутрішнім аутсорсером, що ли, да? Що, типу, там, якщо ти розробник, і тобі треба, там, от був приклад з CI пейплайном, то вже не потрібно шукати людину, яка нам напише той CI пейплайн, а цей пейплайн може написати робот, ну, умовно. Тобто так, не ідеально, але, ну, цікаво. Ну, не знаю. Це, знаєш, з розряду того, як, наприклад, дати задачу сяйки, а спробу мені декомпозувати або архітектурно в рамках умовного ООП, я не будемо вдаватись там якісь інші моделі, створити якийсь, я не знаю, кастет, ну, я не знаю, як це називається, чисько це скелетон називається, ну, каркас всієї системи, ну, в рамках абстрактних сутностей та ООП. Просто це, я не знаю, я не впевнений, що з цим може нормально впоратися АІшка. В мене є ще одна тема стосовно AI, якщо можна. От дивіться, ми там про всі ці таски, там як запідаліти каркаси. Сорі, якщо я сей трекаю, ми можемо повернутися пізніше до того, як цей каркас будувати, але дивіться, окрім людини та машини, ще залишається людина та людина, так? Ну, типу, уявити компанію з одної людини, в якої армія машин, досі складно. Але проблема комунікації між людьми ще залишається. І ось я гадаю, що не буде ли далі так, там, такі як Grammarly або, може, там, схожі компанії працювати у напрямку того, щоб люди краще друг друга розуміли. Тобто, ну, наприклад, я там фантазую, що за кожним закріпляється там його особиста
там AI assistant, так, і він там пише, ну, читає там все, що людина пише або там слухає, і потім там, наприклад, починає з того, що дає поради. Там, ти дивися, ти зараз будеш розмовляти з Юрою, але Юра там не дуже любить, я не знаю, собак, він більш по котам. То ти там, ну, про котів більш згадує. Ну, такого плану. А хтось інший, там, ну, в нього там якісь інші особистості. І ось, може, от в цьому напрямку теж буде якийсь скачок, щоб полегшити та зробити більш ефективною комунікацію між Homo sapiens. Що ви про це чули або думаєте? Ну, окей, я просто ти описав, ідея непогана. Тобто, якщо в тебе є ситуація, що умовна термінологія, яка використовується в розмові, вона не зрозуміла для, ну, наприклад, вона зрозуміла лише для одної людини, але не зрозуміла для співбесідника. Що, умовно використовуючи AI-систему, можна спробувати налагодити взаємовідносини між двома людьми, враховуючи те, що, наприклад, AI-шка зможе зрозуміти, про що казала перша людина, і в тому ж самий час замапати це на термінологію другої людини. Так, це гарний приклад. Я весь час згадую цих там президентів, коли вони приїжджають один до одного, їм наушники в голову всунули, і вони там, типу, як рідні розмовляють на різних мовах. Ось такого. Да, просто там потім будуть AI-асистенти між собою домовлятись і просто розповідати, обновляти все. Навіщо ці люди взагалі потрібні? Буде, речі, а прикинь, така sophisticated атака, да? От в тебе є оцей AI-наушник президента, і ти просто там вламуєшся і такий, кажеш президент одної крінж, ах, ти чмо. І все, і приїхали. Man in the middle. Але так, більш серйозно. Man in the middle. Це ж, до речі, теж от legal проблема така з AI, про те, що не ясно, кого притягати до відповідальності, якщо щось станеться. Бо якщо там є, якщо є якийсь man in the middle, то це ясно. Ну, не обов'язково man in the middle, да? Там якийсь виконавець, да? Там була якась задача, хтось її не зробив, ну, ясно, хто не зробив. Або, наприклад, там, як там, заподіяв шкоду. Типу, окей, тут понятно. А так виходить, що не ясно, якщо що, кого саджати. Того, хто писав модель, того, хто тренував модель, того, хто писав промпт, того, хто дозволив писати промпт. І от тут вже... Але, до речі, от про те, що ти, Андрій, казав, блін, якийсь цей бот для скорочування legal документів, це ж прям супер було. Ваще one love, згоден, бо це якась не для людей написана штука. Ну так, да, там якісь бюрократичні контракти на 500 плюс сторінок, типу, на тим вижимку в 10 абзаців ти давай готово. Ну, мені насправді згадується, коли ж це GPT стартанув, там був десь інцидент через 3-4 місяці, коли в Нью-Йорку якась адвокатська контора в результаті в ній працював юрист, який використовував чат GPT, а в репорті юридичної контори, коротше, було посилання на закони, яких не існує. Ну так, legal – це така тема. Це ж якраз спроба людською мовою описати правила, які дуже багато вклалися би в якусь імперативну мову, так? Я не знаю, там, ну, типу, solidity взяти якийсь, він може ось все, що прописано в контракті, він може це закодувати і верифікувати набагато швидше, ніж там армія цих адвокатів, суддів та всіх інших. Оце в мене весь час було незрозуміло, чому все ще намагаються ось саме natural language використовувати для того, щоб урегульовувати якісь, ну, типу, дуже логічні штуки, типу, або воно виконується, я маю на увазі договір, або не виконується. А якщо ти не прописав, ну, не прописав. Це ж може бути і в законі, там, і, або в контракті, і між людьми, написаними там англійською мовою. Зараз треба тобі сюди юристів, вони тобі розкажуть. Та ні, насправді я згоден з людиною, це дійсно гарне питання. Тому що, якщо так подумати, ну, описувати якимось декларованим мовою програмування, той же самий смарт-контракт для мережі Ефір,
ну, воно буде, як то кажуть, більш зрозумільніше, воно буде воно, як то кажуть, для алгоритмів евристичні та детерміністичні, тобто воно буде завжди мати один і той самий результат. І не буде жодної цієї трактування іншого. Ти розумієш, от якщо ми вже пішли в цю сторону, проблема смарт-контрактів тут в тому, що смарт-контракт тебе, да, там захистить від того, що договір був якось змінений, але він ніяк не захистить від того, що тебе ще на березі якось намахали. І якраз же ж велика проблема з цими контрактами, ну, з контрактами, на увазі, які там зараз, да, там заключаються, коли одна сторона може там собі дозволити, я не знаю, там кращих юристів і так далі, і там якийсь мілкий шрифт, якісь там підпункти, якісь зноски туди-сюди, і ти вже все. Аля бакдор написати там в рамках. Типу того, так. І виходить, що ну і смарт-контракт від цього не врятує, бо якщо така штука буде в смарт-контракті, то ну, просто вона буде діджиталізована, але так само намахають. Ну, зрозуміло. Але... Потроху доходимо до того, що люди – це проблема. А я і розумію, що і люди теж. Ну все, очікуємо. Усюди проблема саме в людину втикається. В мене ще є така тема, теж про людей і про AI. Я колись таку книжку читав, дуже вона мені подобалась, Гіперіон називається, це типу фантастика, і там була така система Альтінг. Це типу, ну, там демократія, там я не знаю, 25-го чи 26-го віку, і це майже пряма демократія, коли усі мають там нейролінк і можуть вранці там проснутися, піти і проголосувати за щось. Тобто такий тотальний спосіб усіх заохочувати для того, щоб люди приймали участь у рішеннях там, ну, без перебільшення галактичного масштабу. І ось я такий гадаю, а чи може бути от щось схоже на по типу в компанії? Коли, ось знаєте, ви там, ну, я, наприклад, я там буває, що якийсь naming convention намагаюся зробити, і я такий перед тим, як його закодувати, я там пішов і пол зробив в Slack і кажу, що ось там дивіться, може так, може там через underscore, може через дефіс і бла-бла-бла. І там люди поголосували і пообирали. Ось. А було б прикольно, якщо б от усіх був дуже простий доступ, такий інтерфейс, котрий дозволяє швидко зробити вибір, і щоб ще й AI-система допомогла. Тобто, якщо ти не роздупляєшся і не можеш схавати швидко контекст, то вона тобі така каже: от, дивись, то про це та про це, о, що ти думаєш там? Тема інтерфейсів, типу. Про ці про нейрядінки, це така виходить в тебе діджиталізована Швейцарія. Ну, просто в Швейцарії там багато дуже питань на референдум виноситься. Але, бачите, я скористуюсь паузою. Цікаве таке, як це, спостереження. Це ж Віктор, да, казав про межі, ну, не межі пізнання, да, там, а про межі розуму, що до того, щоб скористатись палкою, ти можеш знати, що так взагалі можна було. І от у нас така була велика тема, там наступна велика штука в operations, так далі. Всі такі, ну що, ну AI, ну давайте про AI. AI зараз всюди. Ну, камінчик на огород. Low-hanging fruit. Ну, бо це disruptive technology. Ну, типу, який сенс обговорювати щось інше, якщо ну, це найбільш відомий і зручний інтерфейс для людини. Ми ось тут зараз розмовляємо, так? І, ну, чому ми це робимо? Бо нам, типу, приємно своїми думками в вербальній формі обмінюватися. І так само, мабуть, ну, людина буде, може, більш щаслива і продуктивна, якщо вона буде натуральною мовою розмовляти з машинами. Типу, от там скидували майбутнє від Гугла, коли ти малюєш діаграму і з неї там інфра викатується. Ну, типу, ідея не нова, але реалізація не завжди була найкраща з того, що я бачив. Ну, я ще пам'ятаю це з часів Клаудкрафта, там були спроби це зробити. Але, ну, типу, якщо порівнювати ось навіть це
А я дуже люблю діаграми, все одно, типу, коли ти просто сказав, що ти хочеш, і воно зробило, це ж, ну, інший рівень у порівнянні з діаграмою. До речі, ти згадав за CloudCraft, це ще тоді Антон Бабенко з ними це робив, цю от CloudCraft Terraform, і ми з ним просто, ну, там вже цей проєкт, він здувся, і ми якось з Антоном якраз про це говорили, і він казав, що була проблема якраз в контексті, тому що, ну, там була досить проста генерація, там не було ніяких там моделей, ніякого інтелекту, нічого такого, в сенсі, що коли людина малює діаграму, вона тримає дуже багато контексту в голові, який вона не переносить на діаграму. Тобто це, знає, ну, це, знаєш, от є, я пам'ятаю, в універі в нас там була ця психологія, і там був, знаєш, такий як експеримент про яблуко, що коли тобі там просто викладач каже яблуко, а ти маєш на папірчику написати, що ти, ну, описати як можна детально, про що ти подумав. І там, типа, від, знаєш, як там, від Антоновки до айфона. І, ну, це в плані, це свідчить про те, що у нас є вже якийсь контекст в голові, який ми підвантажуємо, ну, ми навіть про це не задумуємось. І ми не завжди думаємо, що є сенс цей контекст передавати. Тобто нам здається, що якщо, скажу, яблуко, то ти подумаєш те саме, що я подумаю, а це неправда. І от тому якраз от, і так само був такий експеримент в цьому, в, господи, як цей курс називається, про базу програмування від, він ще відкритий був, що-то там 500, я забув. Блін, супервідомий курс. Ну, то й таке. І там на якійсь лекції, ну, чи там, чи на конкурсі, було про алгоритми, і коли теж там цей викладач викликає студента і каже, ну, розкажи мені алгоритм, як зробити бутерброд. Ну, і такий, ну, там, візьми ніж. І чувак бере ніж за цей, за, ну, за лезо. Ну, тому що, знаєш, ну, типу, ти, от, тобі кажуть, там, візьми ніж. Ну, ти якби, ти розумієш, що, типу, що ніж треба брати за рукоятку. Але співрозмовник твій, який може бути, там, я, він про це не факт, що знає. І оце, повертаючись до CloudCraft, то мене щось занесло. От, і, ну, і люди не давали цей контекст, і, відповідно, нормально згенерувати Terraform-код було неможливо. Тому що, окей, ти там накидав на діаграмці дві ісітухи, там їх якось поєднав в лінію, і такий, окей, класно, працює. А насправді, а що ти поєднав лінію? А що це за лінія? Це просто якесь правило в security-групі, чи це якісь там різні нетворки, і там треба private link, чи там треба peering, і так далі, і так далі. І от якраз, оце, знаєш, як на тому мемі, посипати зверху AI-ем, який би цей контекст, да нехай би навіть додумував. І от тоді, ну, дійсно, така от діаграма інфраструктура може працювати. Все так. Я, ну, я багато досить малюю діаграм, бо це мій шлях розуміння речей, і я там зі свого досвіду бачу, що, ну, багато, особливо тим, хто там не дуже сіньор, то їм легше зрозуміти якісь ченджі в коді, коли ти їх на рев'ю виставляєш з діаграми якось. І це так, що діаграма, вона трошки як зужує. Ну, це як книга і фільм, так? Ось кажуть, типу, піди прочитай книгу, бо фільм – говно. Тому що режисер, він вже для тебе намалював якусь інтерпретацію цього. І вона може там, ну, тобі 100% зайти, бо це саме попадання там в те, як ти це бачиш, як би ти це уявляв. Але книга, вона там розкриває більш можливості для того, щоб саме так, як тобі це краще підходить, ти це і уявив або зрозумів. Ось те саме, є теж баланс є між діаграмою та текстом. Тобто, коли я піар там роблю, я мог би тільки діаграму прикласти і сказати, ну ось код, ось діаграма, все, я все, що міг, це зробив. Але ні, я весь час ще діаграму дублюю текстом, бо так, і, як ти казав, деякі люди, вони не розуміють, чому там ця стрілка, вона там має на увазі, як це,
в UML, там типу, один від одного наслідується, або чи це один одному пересилає івент або меседж. Ось оці всі штуки. І, до речі, в UML же вони ж там намагалися всіяко відрізняти. Тобто там люди працювали над тим, щоб максимально точно та логічно передати контекст через малюнок. Але ж, ну, типу, люди, ну, хто там знає UML? Я дуже упоруюсь по діаграмам, але навіть я не знаю там всі деталі UML, або їх там дві версії чи три версії було, я не пам'ятаю. І там багато, бо вони багато чого намагаються покрити. Ну і так, завершуючи цей випад, досі ще нема такого сервісу або тули, яка б малювала дуже, дуже гарно, так скажемо, що всі б розуміли відразу, що то воно означає. І ось найкраще, що до цього дня я знаю, це цей IcePanel. Мені дуже заходить його ось ця C4 модель і те, як там все організовано, але ну і навіть там є деякі недоліки. Але про IcePanel, мабуть, це... Скільки вони тобі платять? IcePanel? Та й ні скільки, ну. Я цих чортів... Це прям евангеліст. Слухай, ну воно просто класне. Ну, це той випадок, коли, типу, ну воно... Я просто багато, я дуже багато всіх цих тулів перепробував і сервісів, і CloudCraft я колись там купляв, і там 100-500 безкоштовних, які там кожного тижня росли, коли там зробили Terraform Graph. І все це, і Pluralit ось там десь не в тому році дивився, і все воно ну не то. Це воно не то, і я зрозумів тоді, що ось я вже не буду, мабуть, шукати типу діаграм as a code solution, я просто буду шукати таку тулу, яка просто гарно буде розповідати іншим. Ну, щоб мені не потрібно було весь час там малювати це в Draw.io, а щоб воно було типу консистентненько, і ось цим провалюванням, з дрілдауном з C1 до C4, і просто скріншоти робити там, ну, виділив об'єкти, заекспортив їх в PNG, наприклад, і додав до PR. А, до речі, ну, не знаю, може я його колись хтось ще буде користуватися, і я потім прийду до пацанів тих, скажу, там, дивіться, я розказав, і у вас нова публіка є. Коротше, якщо будете купляти, то кажіть, що ви від Андрюхи. Може, вони місті дозволі зробити. Побудови діаграм. Мені свого часу сподобалося одне рішення, коли можна було за допомогою кода в GitLab будувати діаграми. Але воно було капець як. Здається, так. Там можна було вибирати різні енджайни. Там виходить їх купа. Ну, як купа, ну, здається, їх 3-4. Здається, але я просто не пам'ятаю. Я просто пробував будувати тоді діаграми. Але вони були максимально примітивні, максимально прості. Але сама ідея, концепція, що все це описано в рамках коду, мені імпонувала. Ну от ми Mermaid, наприклад, використовуємо в команді, тому що його підтримує GitHub нативно і не потрібно. Бо я, наприклад, ну як, Mermaid вона дуже базова і вона малює, ну, скажімо так, можна краще. Але її нативно підтримує GitHub, і відповідно не потрібно ніяких проміжних кроків. Бо я пам'ятаю, я використовував, здається, так і називалось Diagrams, Python Pocket, що можна було в Python описувати діаграми. Але там була штука в тому, що треба було запустити, тобто ти описав цю діаграму, потім треба було запустити, ну фактично це як Python скрипт тобі виходив, цей Python скрипт генерив тобі якийсь output, ну там можна було сказати йому там PNG, чи там PDF, чи щось таке. Mm-hmm. І потім ти цей PNG мав запхати там свій умовний readme. Тоді як з Mermaid в GitHub можна зробити оці от три, як вони називаються, ну це от кодові, це не дужки, а як, зворотній апостроф, да? Так же, ну, чеку. Ну коротше, ви поняли, код-блок зробити. Backtick, да? Воно зветься. Backtick, во. Підписати його Mermaid,
всередину вставити той код і все. І GitHub його розуміє одразу нативно. І це прям прикольно. От, але так, да, але якусь суперсофістікейтед діаграму там не намалюєш, і плюс воно підтримує тільки базові блоки, тобто зробити красиво там з якимись, а тут у нас Amazon, а тут у нас там такий логотип, а там всякий логотип не вийде. Я десь на оцих, типу, діаграмі за текст тулах сидів, мабуть, рочки 3 або 4, і в мене була саме проблема в тому, щоб це все консистентно тримати, бо ну, або ти платиш за сервіс теж, і він там десь в себе це зберігає, або я користувався вільними, і всі ці файли тримав у себе на машині. І тобто всякий колаборейшн та шарінг, воно було не дуже зручно. І зараз ось з сервісом це набагато прикольніше. І я ж казав там раніше, що ось ASP.NET, в нього головна мета – це саме робити колаборативно. Тобто якщо ви сідаєте там з менеджментом, з бізнесом, з архітекторами, з інженерами і на різних цих рівнях дивитесь на всю цю систему по слоях, і там домальовуєте, там можна робити як в гіті бранчі, там хочеш там замість еластика, там я не знаю, перейти на full-text search бази даних, там зробив гілку і в неї помалював. Потім там хтось інший вирішив, що замість еластика Solar будемо юзати там ще одну гілку. І потім там архітектор може в кінці тижня, наприклад, або CTO там зробити якесь decision making і обрати одну з пропозицій. Ну і теж, як показує практика, людям легше малювати. Ось саме це те, що ми обговорювали спочатку. Ми всі шукаємо спрощення і покращення. І поки що тих, кого я бачив, ну, тих, кому краще писати і читати текст, тих менше. Але я уявляю, що є люди, яким, ну, ось, які там пейпери, наприклад, пишуть, так? Вони ж їх, ну, більш пишуть, а не малюють. Бо, як Юра казав, що в тексті можна більш змісту втулити. Бо кожне слово – це якась абстракція, так? Це щось означає. І словами ти набираєш ось цей контекст і передаєш зміст більш, ну, меншу кількістю entities, більшу кількість змісту. Але от бачиш, ти цікаво затронув в той момент про інтерфейси. Що ми от те, що я питав якийсь час тому про, а чи є оптимальним оцей от інтерфейс через слова? І виходить, що інтерфейс через малюнок може бути оптимальніший. Якщо цю от проблему контексту вирішити. Ну, як її, Юр, вирішиш? Бо як і текст інтерпретують люди по-різному, в залежності від їх досвіду, так і малюнок люди інтерпретують по-різному. І як ти, ну, якщо ось з текстовим контекстом якось ми вже звиклися, і ми там пишемо ці custom instructions в ChatGPT, збагачуючи, так, цей дефолтний контекст нашого питання, то як це з малюнком? Це дуже цікава тема. Я ніколи про це не гадав. Може, це якась ідея для стартапу? Вон, бачиш? Просто кожна говорилка генерує ідеї для стартапу більше, ніж... Є ж, наприклад, в мистецтві там абстракціонізм, там якась інша фігня, коли люди малюють як Далі висючий годинник або щось інше, а потім інтерпретується, як тобі заманеться. Мені здається, що, ну, якщо не йти якраз, да, от філософію про, там, про інтерпретацію і так далі, а спуститись назад трохи до наших баранів про operations, то оцей контекст малюнка можна взяти так само, як зараз великі моделі беруть цей контекст для твоїх промптів. Да, там на основі, як казав Ньютон, да, там ми стоїмо на плечах гігантів. Да, от з того всього об'єму даних, які в них вже є, вони це якось там додумують, да, догенеровують.
І тут так само, ти можеш, давай датам уявим, що у тебе є оця от розумна діаграма, яка тобі побудує інфраструктуру. І ти можеш так само, от як ти в задати цей там контекст, як ти задаєш в чату GPT, да, ти там кажеш так, ну дивись, в нас вся інфраструктура в Амазоні, наприклад, відповідно, всі от ті діаграми, що я малюю, вони, ну, вони стосуються Амазону. Така, окей, значить, треба брати там дані Амазону. Бо він ти там намалював якісь блочки, там між ними якісь зв'язки, і далі на основі даних там, не знаю, там тисяч інфраструктур, модель така, ага, ну от так от я можу там нагенерувати тобі, типу, під це код для твого, там, для Terraform, умовно, чи там для CDK. От, я про щось таке думав. Інша справа, що а хто дасть тобі, де взяти той датасет, на якому натренувати, де взяти ті тисячі інфраструктур, і хто сказав, що ті інфраструктури оптимальні. Це вже більша проблема, і мені здається, що ну, це буде все більше і більше проблеми, якраз де брати дані, де брати чисті дані, щоб тренувати ці моделі. До речі, до чистоти даних я теж розмірковував, що ну, там багато ж цих великих LLM, вони ж на інтернет-даних натренировані, і не всі вони там правдиві, не всі вони там толерантні і тому подібне. І саме ось ці всі гейти, як гейти, які в всяких OpenAI та в інших продуктах впихують, тому що інтернет, тому що люди козли. Ну, вони можеш попитати ChatGPT дати тобі там цитати, я не знаю, цитати Бісмарка про інтернет, наприклад. Ну, типу, мені здається, що в майбутньому будуть більше ось цю тему теж розкручувати, щоб мати, типу, такий як essence, кристально вилизані дані. Як типу на Вікіпедії, так? Вона хоча і колективна, але ж там ну, намагаються якийсь такий типу golden стандарт для енциклопедії мати. І ось щось таке саме, мені здається, буде і потім, як ми, може навіть як професія. Тобто ти будеш саме міркувати про алгоритми, які допоможуть тобі тримати дейтасет таким незаангажированим. Не biased, таким, нейтральним. Стосовно цих датасетів і того, як, в принципі, розбиття даних, їх укладання, насправді це ж капець як давно існує. Це ж самі веб-knowledge графи і так далі. Насправді для мене стало ще дивовижно те, що дуже багато зараз статей з'являється на цих на наукових публіцистичних цих вебсайтах стосовно мапінга різних knowledge графів. Типу, той ж, ну як ти сказав, Вікіпедії є цей величезний knowledge graph антологія. Здається, називається Wikidata. І по факту є от одна з величезних проблем цих веб knowledge графів це мапінг однієї антології на іншу. І через те, що відрізняється синтаксис, відрізняється, наприклад, індексація. Наприклад, не знаю, однієї антології може починатися з індексу з літери І, і, наприклад, там будуть цілочислені значення, у іншої там, наприклад, лише букви для індексів і так далі. І найчастіше це робиться якісь дуже складні парсери. І от останнім часом між цих статей з'являється багато всього пов'язаного якраз з АІшками. Тобто вони використовують нейронки для того, щоб навчити їх мапати ці значення між собою. Гарне використання AI, вважаю. Не те, що якісь там AI-порномоделі в Інстаграмі. На позитивній ноті AI-порномоделі в Інстаграмі я пропоную сворачуватись. Але так, я побуду трохи чатом GPT, тобто підсумовуючи все, що ми говорили, що наступна велика штука в Operations, та й не тільки в Operations, буде AI-ка. Та, якийсь буде асистент, який буде або допомагати з рутинними тасками, буде допомагати з тим, щоб тренувати людей, да, там, менторити людей. Але поки не ясно, наскільки гарно це буде виходити, і поки не ясно, де межа можливостей, коли вже яйка з цим не справиться.
Ну і, мабуть, що головніше, що та, вас замінить не штучний інтелект, а люди, які вміють їм користуватись, тому, можливо, є сенс дійсно на якісь курси по промпт-інженірінгу походити. Щось забув? Ні, все так.